головний редактор творчого об'єднання «Бюро новин» Марія Савицька в нашій студії. Доброго ранку. Мені так сподобалося слово «наш експерт», який прокоментує. Насправді, я також разом з журналістами інформаційної служби, я зараз також навчаюсь. Тому експерт, мені подобається, але ще не зовсім так. Ми навчаємося щодня, щоранку, зранку і до ночі. Саме життя є нашим вчителем, але, скажімо, віддамо шану і нашим вчителям, але твій досвід вже дозволяє тобі виступати, я думаю, в якості експерта. Ти знаєш, я на студію прийшла у 2002 році. І одразу я потрапила до інформаційної служби, і певну кількість років я працювала саме в інформації. Потім я прийшла до іншої редакції, і багато років я працювала, дещо інша сфера у мене була. Так, я долучалася до новин, інколи я їх вела, так сталося. Але я не настільки глибоко занурювалася у ці новини, в їх виробництво. І тепер, коли мені знову запропонували повернутися до інформаційної служби, я знову навчаюся, я знову відкриваю для себе щось нове. Тому що, як з'ясувалося, я так розумію, ви запросили мене поговорити про Академію Суспільного протягом двох тижнів ти була на навчанні в Академії Суспільного. Що це за академія, буквально декілька слів, і яке навчання проводилося? Ось туди з'їхалися шеф-редактори, так ми їх називаємо, інформаційники, продюсери-інформаційники, і навчалися новим стандартам, нової подачі. Що ви навчалися? Справа в тому, що зараз така масштабна реформа триває, зараз формується суспільне телебачення. Я так гадаю, що ви багато говорили в цій студії про це, що таке суспільне, які стандарти, які правила вони впроваджують. Про це я не буду говорити, я скажу про новини. Коли я приїхала туди, в перші три дні, протягом 12 днів був такий інтенсив тренінг. Без вихідних ми навчалися з 10 ранку до 18. В перший день я зрозуміла, що все, що ми робили колись, і я, коли я тільки прийшла на студію і навчалася, ми все робили не так, власне, як треба. То вже вчорашній день, так? Так, це вже вчорашній день. І зараз у суспільстві, як ми вже почули з вашого опитування, запит інший. Люди хочуть бачити інші новини. Люди хочуть бачити об'єктивність, хоча це, не зовсім те слово. Достовірні новини мають бути. Вони мають бути точними з усіх боків. Вони не мають бути цікавими, вони мають бути оперативними. Люди мають знати, що відбувається в місті, що відбувається в області. Стосовно оперативності і новин з області, це таке, хоча нам хотілося б мати можливість виїжджати у всі райони, але я думаю, що це майбутнє наше. Нам розповідали про стандарти. Які мають бути стандарти в новинах? І якщо їх дотримуватись, то новини дійсно мають стати такими, якими їх хочуть бачити люди. Такими, як от говорили, і культура буде, і певним чином політика. Політика – це не зовсім те, чим живе Миколаїв, адже є багато побутових проблем, є багато, на що можна звернути увагу. Робити акцент, і робити акцент, і найперша подія, наприклад, буде декілька в списку на один і той самий час. Група одна. Куди поїде група? Група поїде туди, де найбільше попит суспільства буде. Якщо це буде якась подія, як, наприклад, ми минулого тижня, позаминулого, багато про це розповідали, коли люди в одному з мікрорайонів повністю зруйнований, майже зруйнований каналізаційний колектор.
І якщо перед нами буде стояти вибір поїхати туди або на презентацію книги, ну тут зрозуміло, ми поїдемо туди, тому що людям це важливіше. Так, книги теж важливі, безумовно. І надзвичайно важливо, щоб люди розуміли, що в Миколаєві є багато видавництв, є книги, є книги, є бібліотеки. Але ми будемо намагатися встигати. Ми будемо намагатися встигати всюди, але ми поїдемо туди, де є ось така проблема, яка турбує багато людей. Скажіть, будь ласка, яким чином ти приїхала, проводиш навчання із колегами, із молодими колегами, згадуючи свій досвід, що з твого досвіду дається, ну, приходить на допомогу тобі зараз? Тут важко сказати. Коли я приїхала, ми майже 3 години розмовляли з редакцією. Я розповідала про все це, ну, намагалася максимально повно розповісти їм. За цей час все те, що нам розказували, розповідали 12 днів. Це складно, тому що зовсім інший підхід до створення новин, до створення самого матеріалу. Чому? Тому що раніше, ми це не розуміли, нас так навчили. І ми це робили, ну, тому що вважали це правильним. А зараз дещо інший підхід. Якщо раніше ми, так би мовити, думали текстом, перш ніж поїхати на зйомку, я там десь щось знаю про цю подію, щось дізнаюся на місці, оператор наб'є картинку якусь, аби чим ми перекриємо, і все. Сьогодні вимога інша. Ми думаємо в першу чергу картинкою, тому інші вимоги до операторів і інші вимоги до журналістів. Має бути така злагоджена команда. Якщо раніше, і я це пам'ятаю, ну так було, ну чого приходити. Ми приїжджали на зйомку, ну зніми мені там щось, набий картинку. І потім, ну вийшло, записали інтерв'ю, не вийшло, не записали. Зараз, як зараз? Що зараз? Зараз інший підхід, зараз ми маємо спочатку записати інтерв'ю, з якого ми маємо вилучити якомога більше інформації. Що, де, коли, навіщо. І головне, якщо ми спілкуємось, наприклад, з посадовцями, так, ми маємо обов'язково спитати, а коли ж буде результат? І це якщо, найголовніше питання. Це найголовніше, так, коли буде результат. Тому що ми представники суспільства, і люди мають знати, якщо ви обіцяєте зробити дорогу до 30-го, травня, то ви маєте зробити дорогу до 30 травня. Ми поїдемо, 30 травня ми поїдемо і знімемо. Чи готова та дорога, чи ні? Виконали обіцянку, чи ні? Звісно, журналістам зараз складно. Складно чому? Тому що один зі стандартів, оперативність, вимагає більшого навантаження, звісно. Як і всюди, хтось хворіє, хтось у відпустці, і доводиться, звісно, замінювати один одного. Складно, інколи доводиться там 2, навіть 3 матеріали на новини робити, але ми таким чином намагаємось оперативно донести те, що відбувається у місті. Чого не має бути в новинах і чого в наших новинах не буде ніколи, ні за яких умов? Те, про що говорив один із респондентів ваш, він говорив про те, що з одного боку висвітлюється подія. Це також одна із вимог, щоб були показані, продемонстровані всі сторони конфлікту. Їх може бути 2, 3, 5, і якщо їх стільки, ми маємо саме стільки показати. Якщо якесь таке спірне питання і сторони конфлікту у нашому матеріалі, ну, звісно, немає ніякого такого балансу, так? То ми маємо ще і експерта записати, який скаже, ну, такий остаточну крапку, да, виважив на свою думку. Ну, якось так. Марія, а скажи, будь ласка, люди, судячи з опитування, хочуть бачити і чути більше позитивних новин, тому що кажуть, новини всі погані. Що ти можеш сказати, що повинно бути? Якийсь баланс? Або чому віддавати перевагу? Чи повинні бути в випуску всі новини тільки хороші або тільки погані? От що до цього? Справа в тому, що тут, ну, також є певні вимоги до нас, як до журналістів. Ми не маємо бути учасниками процесу.
ми маємо тільки спостерігати. Тому, якщо ми говоримо про позитивні новини, ну так, ну можна котиків там показувати, це завжди красиво. Але якщо ми говоримо про якісь такі події серйозніші, ну про той самий колектор, ну звісно, його треба відремонтувати, але як про це скажеш позитивно? І враховуючи те, що журналіст не має бути учасником процесу, він так само не має підштовхувати глядача і вкладати йому в голову якусь певну думку. Тобто журналіст не має приймати сторону чиюсь. Ти погоджуєшся із цим? Максимально зараз триває нейтрально. Інформаційна війна, так? У світі, у всьому світі. От, а в Миколаєві буде ось така неупереджена справа думка. В тому, що це такий посил в Києві, в академії ми його почули. Ми не маємо брати участь в інформаційних війнах. Ми маємо максимально достовірно і оперативно доносити інформацію. Я сподіваюся, що ваші журналісти будуть виїжджати тільки будуть у місті відбуватися тільки позитивні події, щоб журналістам було легко і приємно писати. Ну, це вже не сюжет. Від нас залежить, так, так, але так. Ну так, хотілося, щоб у нас був такий рай на землі. Так. Дякую, Марія. Я бажаю тобі успіху на цій непростій ниві, на такій складній роботі. Знаю, що ти тут зранку і до пізньої ночі товчешся, і це для того, щоб наші глядачі побачили неопереджені, об'єктивні, можливо, не цікаві, але такі. Ну, як не цікаві? Ну, це цікавість, наскільки цікаво написаний матеріал, це вже залежить від майстерності журналіста. Якщо у нього є якийсь певний такий слог, як кажуть, якщо свій стиль, так, то новина, навіть якщо вона максимально неупереджена написана, вона все одно буде цікавою. Цікавою для сприйняття. Я не кажу, що вона буде там феєричною якоюсь, але цікавою для сприйняття буде. Дякую. І оперативні новини.